Ще покажу, як виглядає. Оцей винт 3D принтера печатаний водомет. А той, що стояв, 28-й. КМБшки тут і не пахло. Ось. А це винт, який я буду ставити. Тобто, водомет, звісно, класна штука. Шумність його колосальна. Значить, поміняв. Це 47-й підпиляний винт. Він там добряче підпиляний, десь під 45-й, може 44-й. Так, і ще якісь з мінусів. Водомет. Водомет має дуже колосальний розхід батарейки. На винті такого не було. Я перед тим мав двигун 5010. Класна штука теж. Дуже малий ампераж. Але так як в мене мотор буде стояв 35-42 тут, щоб корпус здоровий, щоб тягнув його, то таке. Два ковпака, 28 і 45 приблизно, а також два рульових ковпачка, який стояв, малесенький. Воно все класно, тільки туди не доберешся, всередину водомет, як водорослі все одно проходять. У мене стояла ось така сіточка. Ось. І все одно туди залітала непотріб всякий, і сітка була вклеєна, витягнути там пинцетом, то все видьоргувати. Це також дратувало. Тут ж воно буде набагато все простіше. Винт буде схований, навіть захисту не треба, буде під цією штучкою схований, а тут вже може пролітати все що завгодно. Ось. І витягнути звідти легше буде, і поворотний кулак, і тут все гарно, бачите, як зроблено, красиво. Будемо вклеювати, далі буду знімав.